«Укрпошта» створила освітній портал для українських експортерів, насамперед для представників малого і мікробізнесу, які хочуть продавати свої товари за кордоном на міжнародних торгових онлайн-платформах безпосередньо кінцевому споживачеві. Про це повідомляють на офіційному сайті «Укрпошти». У такий спосіб поштовий оператор допомагає українським підприємцям знаходити нові ринки збуту в умовах, коли весь світ переживає економічні наслідки пандемії. Можливості, які відкриває «Е-експорт» портал «Укрпошти», дозволяє найменшим хендмейдерам продавати свої товари за кордон, не витрачаючись на відкриття торгових точок чи представництв у інших країнах. На одній платформі «Укрпошта» зібрала навчальні матеріали, які розкажуть підприємцю, як розпочати бізнес з нуля, як вибрати майданчик для продажів, відкрити власний магазин, правильно виставити товари на ньому, налаштувати маркетинг та промоакції, приймати оплату в Україні та організувати доставку за кордон. На порталі зібрана інформація про основні маркетплейси, такі як Amazon, eBay, Etsy, Joom, Wish, а також створені покрокові інструкції роботи з ними. Окремо винесено блок з рекомендаціями, як налаштувати промо для своїх товарів в популярних соцмережах. Матеріали презентовані таким чином, щоб дати змогу підприємцям самостійно відкрити власний магазин. «Укрпошта» залучила до його підготовки кращих експертів в Україні. Окрім практичних рекомендацій, на порталі будуть постійно розміщувати історії успішних підприємців для мотивації розпочати бізнес.